Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Ситуація загострилася. На Донбасі один український військовий загинув, ще шестеро постраждали. За минулу добу в районі операції Об'єднаних сил зафіксували 13 порушень режиму припинення вогню. Про це повідомили в прес-центрі операції. Терористи вели вогонь поблизу Південного, неподалік Троїцького, в районі Водяного, Широкиного та Причепилівки. А неподалік селища Луганського бойовики стріляли з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Крім того, українські військові зафіксували два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів через лінію розмежування. П'ятеро військових отримали поранення. Ще один – бойове травмування. Воїнів доправлено до лікувального закладу. Стан здоров'я одного з поранених важкий, інших – задовільний. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 14 липня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Список зріс. В Україні запрацювали нові безкоштовні пакети медичних послуг для пацієнтів. Це перитонеальний діаліз та надання психіатричної допомоги мобільними бригадами. Щоб отримати допомогу, треба мати електронне направлення від сімейного лікаря. Чи надає лікарня ці та інші безкоштовні послуги, можна дізнатися на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. Окрім цього, в кожному медзакладі є стенди з інформацією про програму медичних гарантій. Це 36 пакетів і програмою медичних гарантій передбачено, охоплено всі рівні надання медичної послуги. Це і первинна медична допомога, і екстрена, і спеціалізована вторинна, і високоспеціалізована третинна, а також паліативна, це медична реабілітація, і надання медичної допомоги як і дітям до 16 років, так і супровід вагітності і пологів. Перитонеальний діаліз є выбором в педиатрической практике. Дети его лучше переносят, и поэтому мы очень широко используем. В среднем за год таких детей, которые проходят через наши руки, через областную детскую больницу, от 12 до 15 человек. У взрослых количество амбулаторного перитониального диализа значительно выше. По последним данным, в больнице Мечникова на амбулаторном перитониальном диализе находится около 76 человек. Контейнери поставили, сміттєзвалище ліквідували, централізований вивіз відходів налагодили. Але повністю вирішити питання зі сміттям в Обухівці поки не вдається. Усе через небажання місцевих укладати договори, кажуть у селищній раді. Деякі люди баками користуються, але за послугу не сплачують. А подекуди взагалі зносять сміття до лісу або залишають його на околицях. Чи є вихід, з'ясовувала знімальна група відкритого. Феді Росипович нещодавно переїхав із Дніпра до Обухівки. Тут минуло його дитинство. Найперше, що зробив, розповідає чоловік, уклав договір на вивіз сміття. Згадує, раніше у громаді не було централізованого вивозу побутових відходів, і місцеві викидали все до лісу. Але зараз усе змінилося, і він з того радіє. Я от вирішив заключити договір і платити, як положено. Щоб не було цієї ж горе мусора, щоб не було нігде в нас, ні на толоки, ні в лісу. Щоб приємно було і внукам, і правнукам нашим, і нам. А ось пан Віктор за вивіз сміття не сплачує, бо, каже, сміттєбаками не користується. Пенсіонер утилізує непотріб у себе на подвір'ї. З огорода все на компостну йому. А що там ще? Бумага, все. То здається, то на розпал. Понад 15 років місцеві та відпочивальники викидали непотріб просто під ноги, кажуть в Обухівській селищній раді. Тільки у 2021-му вже ліквідували 5 сміттєзвалищ та вивезли 100 тонн сміття. На це з бюджету виділили 57 тисяч гривень. Ось пройшло ж буквально 3 місяці. І дивіться, що знову ось. Це я вчора зафотографував. Дивіться.
Два роки тому у селищі налагодили централізований вивіз сміття. Проте не всі місцеві укладають угоди, говорить обухівський селищний голова Василь Гесь. Зараз у громаді 15 тисяч людей. З них договори на вивіз побутових відходів мають всього 70% населення. Сміття-то вони висипають, а кошти не оплачують. Якщо так і буде і далі, ми вже говорили, вже на сесії провели не одне засідання, говорили, якщо не будуть оплачувати, підприємство просто піде звідси, даром же ніхто не буде вивозити сміття. Якщо люди заключать 100% договори, наші ліси, балки і узбережжя будуть чистими. Директор обслуговуючої компанії, що займається вивозом сміття, каже, нині підприємство працює в цій громаді у збиток. І якщо так триватиме і надалі, змушені будуть розірвати угоду на надання послуг. Заключение договора на вывоз мусора – это как бы не только право, а и обязанность человека. Каждый житель любой громады, Днепра, там, Синельникова, Никополя, Подгороднего, кого угодно, он обязан иметь договор на вывоз мусора. Если он не имеет этого договора на вывоз мусора, значит, тогда есть определенные структуры карательные в этой громаде, которые должны у него спросить, почему он не имеет договор на вывоз мусора, куда он его девает. Тим часом у селищній раді планують карати порушників гривною. За 152 статтею Адмінкодексу за відсутність угоди на вивіз сміття передбачений штраф від 340 до майже 1400 гривень. Марія Требушенко, Олександр Варнагоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Відстежуватимуть та контролюватимуть. У Кам'янському запустили систему комплексного екологічного моніторингу. Зараз це два стаціонарні екологічні пости. Вони оснащені сучасним обладнанням, що цілодобово слідкуватиме за станом атмосферного повітря. Географія розташування екопостів залежить від підприємства, на викиди якого він орієнтований. Подробиці далі в сюжеті. Метеостанція, два екопости та центр управління. У Кам'янському запрацювала система комплексного екологічного моніторингу. Один стаціонарний екопост із сучасним сертифікованим обладнанням відкрили на вулиці Лісопільній. Він відстежуватиме викиди Дніпровського металургійного комбінату. Другий пост розташувався на в'їзді до міста і орієнтований на викиди коксохімічних підприємств Дніпроазоту. Цих даних достатньо для того, щоб ми отримали їх офіційно, не сертифіковано, могли вже звертатися в екологічну інспекцію, звертатися в прокуратуру. О том, что предприятие превышает предельно допустимую концентрацию. Система екомоніторингу цілодобово досліджуватиме якість повітря в зоні промислових підприємств Кам'янського. Насамперед контролюватимуть основні показники забруднення – вміст у повітрі вуглецю, діоксиду азоту та сірки. У нас є консультанти научні, які нам видали той спектр, який потрібен для того, щоб іменно обезпечити повний аналіз того, що випускає металургійська і хімічна промисловість. Кожен житель міста може побачити санітарне стан нашого міста, які є перевищення, по яким параметрам. Зазначимо, екологічні пости не лише моніторитимуть якість повітря, вони відстежуватимуть поточний рівень забруднюючих речовин та фіксуватимуть перевищення. Таким чином, кажуть у міськраді, в подальшому це дозволить притягати до відповідальності підприємства, що порушують допустимі концентрації забруднюючих речовин. Можемо відкрити текуще значение за 24 часа. Вот. Есть табличное значение. Красным выделяется, где превышение нормы. Вот. Также можем открыть диаграмму, график и просмотреть, в какое время у нас было превышение и насколько. З екопостів в онлайн-режимі дані передаватимуть у Центр управління моніторингом, який їх оброблятиме. Надалі інформація транслюватиметься на монітор колективного користування і відображатиметься на сайті міськради. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Кам'яна стела бронзової доби, посуд та кістки тварин – це знайшли на Дніпропетровщині археологи разом з учасниками 4-го щорічного фестивалю «Діти вивчають країну». Цьогоріч діти долучились до археологічних розкопок у селищі Токівському, розповів керівник археологічної експедиції Олександр Старік. Там досліджували місце стоянки давніх людей. Цією територією фахівці зацікавились у 2012 році і почали перевіряти свідчення місцевого краєзнавця про існування на околиці рештків козацького зимівника 17-18 століття. Під час розкопок діти з різних куточків області не лише доторкнулися до історії, а й побували на екскурсіях.
У нас було кремнієво радіо 3D, битий посуд, залізо. Якщо я щось знаходжу, я, ну, камінь або археологічну знахідку, я можу вже зрозуміти, де камінь, а де що. Вони тут навчаються не тільки розкопу або там професійним там археологічним якимось речам, дотикаються до історії і чують її як час, що вони перебувають у цьому місті, люди жили. Минулі сезони у нас було кілька таких амфорних ручок з клеймами. І саме по цим ручкам ми могли датувати скіфський період цієї пам'ятки. В основному це 3-4 століття до нашої ери. Нам особливо цікаво 3 століття. Вчені говорять, що тут в наших степах життя завмерло, але насправді от наші знахідки говорять про те, що все ж таки торгівельні і економічні зв'язки скіфського населення цього краю, вони не переривалися навіть от у 3 столітті, коли тут уже нібито мали скоро з'явитися сармати. І це були всі новини на цю годину. Бажаю і вам якомога частіше подорожувати та знаходити час на нові враження. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у випуску новин.